Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні ніжну та соковиту курячу печінку. Як же правильно смажити курячу печінку, щоб вона була золотавою скоринкою зовні та соковитою всередині? Печінку заливаємо холодним молоком та даємо постояти в холодильнику 1 годину. Нарізаємо цибулю напівкільцями. Обсмажуємо її до золотавого кольору. Печінку дістаємо з молока та висушуємо паперовими серветками. Обкачуємо печінку в борошні. Обжарюємо на дуже розігрітій сковорідці до золотавого кольору. Важливо печінку не пересмажити. Обсмажуйте її по декілька хвилин з кожного боку, коли на розрізі печінки не буде виділятися червоний сік. Печінку посипаємо сіллю. Подаємо до столу. Смачного, любі мої! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Мирного неба вам! Всього вам доброго! До нових зустрічей! Пока-пока!